Краще кіно на каналі Україна. Цілком можливо, що цей медальйон є частиною зниклого скарбу фон Бюсов. Ти думаєш, що мій тато замішаний? У мене немає підстав так думати, але можливо, що саме через коштовності його вбили. Я не думаю, що варто заносити медальйон в міліцію. У дядька Івана можуть бути проблеми. Про які проблеми мова? Його почнуть розпитувати, що, де, як, за яких обставин у нього з'явився цей медальйон. А він не любить, коли в його особисті справи лізуть сторонні, а тим паче міліція. Катю, я розумію. Але тобі треба визначитися, що важливіше. Не створювати дискомфорту твоєму дядькові, чи допомогти у розслідуванні вбивства твого батька. Мою думку, ти знаєш, медальйон треба обов'язково показати. Мабуть, ти маєш рацію. Знаєш, я відчуваю, що якби не ті кляті коштовності, мій тато був би живий. Я, мабуть, піду до себе, добре? Чекай, мало не забув. Хай це буде у тебе на випадок спілкування зі слідчими. Добраніч, Катю. Добраніч. Що таке, малече? Сильно хотіла тебе спитати. Навіть заснути не могла. Ну, питай, як так хотів. А твій тато зараз на небі, як мама Ліля? На небі. Вони там зустрілися і поговорили? Поговорили. Про нас? І про нас теж. Мені мама Ліля багато разів снилися. Але вона нічого не каже, тільки посміхається. Що це означає? Це означає, що вона задоволена і дуже тебе любить. Правда? Правда. Тільки давай не будемо її засмучувати. Ти ж пам'ятаєш, що мама Ліля любить, коли її дітки засинають до 10-ї. Так? А вже набагато більше. Я вже сплю. Добраніч, Катю.
Я тебе прошу, будь уважним до неї. Вона хоча й двоюрідна, але все одно твоя прабабуся. Мамо, я все розумію. І головне, нікуди не поспішай. Поговори, погодуй її, спитай в лікарів. Якщо потрібні якісь ліки, негайно купи. До речі, треба. Не треба, у мене є. Бери, ти що, знаєш, які зараз ціни в аптеках? Зібралася? Та майже. Так. Присіли. Все. Тримай нас у курсі. Дзвони, якщо треба, прилетим. Все. Давай, дитина. Дякую, тату. Так, я вас записала. Все. На все добре. Доброго ранку, Зоя. Як чергувалося? Дякую, все нормально. Постояльці з 8-го звільнили номер? Так. Вони були задоволені, претензій не висували? Ні. Попрощалися дуже тепло. А от по 10-му на наступний тиждень бронювання зняли. Подзвонили і сказали, що все відміняється. Шкода. А де Сергій? Щось він не поспішає тебе змінити? Він раніше ніколи не запізнювався. Ще й приходив за 10-15 хвилин до зміни. Почекай трохи, я зараз усе з'ясую. Смачного. Ти не знаєш, чому Сергій немає на робочому місці? Тому що його вчора звільнив. І не сказав мені про це? Ким я тепер зміню Зою? У нас немає людей. Вибач, забув сказати. Але я просто не збираюся платити людині, яка здатна на явну підлість. А тобі не здається, що такі рішення ти повинен узгоджувати зі мною? Я вже вибачився. І хочу тобі нагадати, ти сама мені сказала, що Сергій – автор цих листів. Тому тримати таку людину – це справжня дурість. Спершу треба було подумати про наслідки. По-перше, вишняки нам тепер точно через це не продадуть свою землю. А по-друге, почалося нове слідство. Та Гриць залюбки тепер відмовиться від своїх свідчень про твоє алібі. Тобі потрібні ці проблеми? Що сталося? Сідай за стіл, будемо снідати. Я чула про якісь проблеми, може розкажете? Так, дрібниці, не приймайся. Ви від мене щось приховуєте? Ми говорили про купівлю землі у Вишняків. Це все. Смачного. Раніше я була впевнена, що не Іван вбив Юлію. А от тепер... От тобі раз. А може це він вбив Семена? З якого це переляку? Навіщо йому рідного брата вбивати? Не знаю. А те, що він звинуватив нас у написанні цих дивних листів, нормально? Ні. А те, які махінації він намагався прокрутити з нашою землею, нормально? Ні. А те, що він з доброго дива нашого Сергія звільнив, нормально? Ні. От і я кажу. Так, я розумію. Іван хижак. Коли в нього спаще вирвати кістку, він готовий розірвати на шматки. Але ми тут до чого? Ми, окрім добра, йому нічого не зробили. Рещуки не з тих, хто пам'ятають добро. Ой, як я хочу подивитися на їх витягнуті питки, коли ти зміниш свідчення. Схоже, ти розійшлася не на жарт. Коли ображають мого сина, я здатна на все. Скоріш за все, Іван не причетний до жодного вбивства. От нехай він це й доведе. В суді, чесно, без куплених свідків. Час уже може зайнятися підготовкою до похорону Семена. Не сьогодні, завтра повернуть його останки. Я можу чимось допомогти?
Якщо насправді хочеш бути корисною, попрацюй на рецепції. Сьогодні там нема кому стояти. Чому б ні? Звісно, постою, навіть із задоволенням. От і добре. Смачного. Я б на твоєму місці не сприймала цю пропозицію так серйозно. Що знову не так? І що я, по-твоєму, повинна робити? Раджу куди-небудь поїхати, відпочити. З рецепцією я справлюсь сама. А що врешті відбувається? Мамо, чому ти постійно намагаєшся мене позбутися? Смерть Семена – це не нещасний випадок. Він був вбитий, йдеться слідство. А яким я тут боком? В готелі буде з'являтись міліція. Будуть всіх смикати, винюхувати. Тобі це потрібно? Я все ж таки член цієї родини і повинна брати участь у її житті. Я звикла захищати свою дитину. Від проблем, від зайвих труднощів, від негативної інформації теж. Пробач, якщо моєї опіки буває занадто багато. І ти мене вибач. Я маю йти. Іди відпочинь, я тебе підміню. О, дурочко, дуже дякую. Я просто вже ніг не відчуваю. Привіт. Дуже радий тебе бачити. Привіт, я теж. Ну, сподіваюся, з батьками все налагодилось. Як вона може налагодитись, коли всі на нервах, та ще й у траурі? Це ти про те, що знайшли тіло твого дядька? Уявляєш? Не виявили, що він не просто помер, а його було вбито. Який жах. Так, веселого мало. Я його практично не пам'ятаю, але я чула про нього тільки хороше. Не розумів, кому він міг заважати. Ти знаєш, досить часто вбивцею виявляється людина з найближчого оточення. Найкращий друг чи взагалі член сім'ї. Чому ти так вважаєш? Читав багато детективів. Детективи – це не серйозно. Ти, але чому? Усі відомі автори детективів були, є і будуть прекрасними знавцями криміналістики. До того ж, я чув, що колись тут було вбито спадкоємицю багатого роду. Це ж був їхній маєток. Так. Графиню Юлію фон Бюсов вбив її власний чоловік. От бачиш? Тобто? Ти хочеш сказати, що мого дядька міг вбити хтось із членів моєї сім'ї? Просто я і статистика констатуємо, що таке часто буває. Хто вбив батька принца Гамлета? Хто? Батьків рідний брат. Який чудовий запах! Ви яблука печете? Не печемо, а сушимо. Гнівайтесь. Маєте право. Я вас розумію. Віднеси це на кухню. До речі, як ти? Нічого не болить? Ні, все гаразд. Так, Іван винний перед вами. Звільнення Сергія – це якесь дурне непорозуміння. Вибачте його за це. Я б теж розлютилася на вашому місці. Ви ж розумієте, Іван зараз у такому стані. Ця ситуація з Семеном дуже на нього вплинула. Ми все знаємо і співчуваємо.
Але це не дає права Іванові поширювати проти нас усіляку брехню. Те, що він говорить про ці ідіотські листи, це просто якась маячня. Причому тут ми? До чого взагалі? Ніхто не має права так ставитись до нашої родини. Повірте, мені дуже шкода, що все так вийшло. І Івану, до речі, теж. Але ми можемо все швидко виправити. Ти думаєш, я не знаю, чого ти прийшла? 14 років тому Івана на суді відпустили тільки завдяки моїм свідченням. Як Іван мені віддячив? Хоче обдурити мене з землею. Звільню мого сина. Розносить про нас усілякі дурощі. Зрозумій, Іван просто не тямить себе. Він припустився помилки, але ні, це я припустився помилки. Зараз саме час її виправити. Я хочу змінити своє свідчення. Що? Хочу з тобою поговорити. Ну, сідай. Є якісь новини по розслідуванню? Остап Данилович дзвонив? Немає жодної інформації, ніхто нічого не повідомляє. Але ми самі можемо зателефонувати або поїхати до відділку. Навіщо? Тому що історія з дядьком Семеном жахлива. Навіщо це тобі? Тобто? Звідки в тебе такий інтерес до цього розслідування? Тобі що, нема чим зайнятися? А що у цьому дивного? Він був моїм дядьком. Але ж ти його навіть не пам'ятаєш. Нащо так перейматися? Тому що він рідна людина. Як гадаєш, хто і чому міг його вбити? Я гадаю, що міліція незабаром дасть відповіді на всі ці питання. Але ж ти був найближчим до нього. Невже ти собі не ставив питання, хто і чому міг його вбити? Невже ти нікого не підозрюєш? Ти припиниш нарешті ставити ці дурні запитання! Я просто хотіла поговорити зі своїм татком. Лоро! Ідіот. Здравствуйте. Здравствуйте. Ви добре себе почуваєте? Так, усе гаразд, спасибі. Ну, в такому разі у мене до вас буде декілька питань. Ви ж не заперечуєте? Ні. Це стосується вбивства вашого дядька Семена. Ви його пам'ятаєте? Я тоді була зовсім маленька, всього 5 років було. Тому практично нічого не пам'ятаю. Ну, може, хоч щось залишилося в пам'яті, якісь події, пов'язані з ним? На жаль, ні, вибачте. Добре. Але якщо раптом щось згадаєте, ну, таке буває, якісь незначні розмови з ним чи ще якісь факти, повідомте мені, добре? Добре. Катя тут? Не знаю, я її сьогодні не бачила. Ася виходила, а Катя ні. Може, вона в себе у мансарді? Зрозумів. Дякую. Так що ти вирішив із тим листом? Здаси Вікторію колегам? Не збираюся їх здавати. Принаймні, найближчим часом. Поясни. Мені зараз вигідно тримати її у постійній напрузі. Вкотре пересвідчуюсь, що ти непоганий психолог. Але цей лист може допомогти слідству. Яким чином? До вбивства прямого відношення він не має. Семена убив Іван, це ясно як білий день. А про інтригу у дружини з листами він не знав. Я так розумію, що Каті ти про автора цих листів теж нічого не сказав. Правильно розумієш.
Треба зайти до неї. А поки розкажи, що там з Лорою. Тобто ви хочете помститися і запроторити невинного Івана за грати? Ну, його невинність ще треба довести. І ми доведемо. Попри всі ваші намагання. Вперед. А тобі, мій правдолюбе, не спадало на думку, що лжесвідчення карається законом? Ти ж офіційно у суді дав неправдиві покази. Мусиш відповідати за це по всій строгості. Якщо Івана, не дай Боже, через тебе визнають винним, сядеш поруч. Я для цього зроблю все. Ти про це знаєш. Це зараз що? Це ви нам погрожуєте? Ні, я не погрожую. Я просто пояснюю, що буде з твоїм чоловіком, якщо щось піде не так. Я дуже раджу вам добре подумати над моїми словами. Катю, чому ти раніше не казала про цей лист? Я боялася, що це може зашкодити батькові. Здрастуйте. Можна вийти? Заходьте. Катя, ти показувала медальйон інспектору? Чи ні? Про який медальйон йдеться? Зараз. Я отримала його від батька. Це ж як? Медальйон Каті передав Іван Федорович. Хвилинку. Цей альбом належав Теодорі фон Бюсов. Тут її власноручні ескізи. Схожий. Я не вірю, що Семен міг силою боротися за коштовності. Не та він був людина. Я точно сказати не можу, але я вважаю, що тато в цій ситуації був жертвою. Такою ж, як і Юлія. Отже, Іван передав? Ну-ну. Бачиш, Асю? Вже майже виходить. Молодець. Здрастуй. Здрастуй. Як ти? Як бачиш? Я уявляю, як тобі важко. Я можу чимось допомогти? Я бачу тебе, я чую твій голос. Це найбільша підтримка. Люсю! Дивись обережно. Молодчинка. Що, навчилася вже кататися? Майже. У неї був гарний вчитель. Асю, я хотів тобі сказати, що ти єдина по-справжньому гарна, що відбулося в моєму житті за багато років. Я хочу пити. Зараз, Люсінько. А взагалі вже час обідати. Ходімо? А я вам допоможу. Будь ласка. Так, давайте. Скажіть, а коли ми зможемо поховати батька? Тіло передадуть завтра. До речі, Іван вдома?
Я з ним також хотів поговорити. Я вже його розпитувала. Він і гадки не має про листа. А медальйон він знайшов у нашому знесеному будинку. Дякую за інформацію, але згідно зі службовими інструкціями, я маю допитати пана Грищука особисто. До побачення. Ти тут сам? Ну, а з ким мені ще бути? Краще скажи, куди ти ходила? До вишняків? До них. Зовсім знахабліли. Значить так. Здравствуйте. Здравствуйте. Іван, я маю до тебе декілька запитань. Сідай. Давай, запитуй. Я знаю, що цей медальйон ти подарував Катерині. Так, і що? Дядько, вибач, мені дуже незручно перед тобою. Тепер ти змушений пояснювати, звідки в тебе цей медальйон. Я його знайшов в старому будинку Семена. А я про цю річ взагалі нічого не знала. Чоловік мені про неї нічого не розповідав. І про те, що віддав племінниці, теж ні слова. Тобто, я про це дізналась нещодавно. То, кажеш, знайшов у будинку Семена? Так. Чи ти зовсім не пам'ятаєш, чи Іван був з тобою, чи ні? Спочатку точно був. Ось потім. Хоч убий мене, нічого не пам'ятаю. В голові порожньо, наче кров язиком злизала. Знаю я, як звуть цю корову. Пияцтво її звуть. І в який раз ми вже через це в халепі? Коли ти вже зупинишся? Остапе, я тобі вже сказав і ще раз повторюю. Цей медальйон я знайшов в будинку Семена. Де конкретно в будинку? В шафі, на полиці лежав. Остапе, от якщо тебе така відповідь не влаштовує, я тобі нічим допомогти не можу. Справді. І взагалі, знаєш що, ти б краще справжнього вбивцю шукав би. Наразі саме цим я і займаюся. Іване, заспокойся. Остапе Даниловичу, пробачте мого чоловіка. Звістка про те, що знайшли труп Семена, дуже приголомшила усю нашу сім'ю. А Іван, як рідний брат, він просто сам не свій. На все добре. Все добре. Але я повернуся. Як ваше розслідування? Що з'ясувалося? Може, з'явилися якісь версії, хто міг бити мого дядька? По-перше, існує таке поняття, як таємниця слідства. По-друге, коли маєш справу з такими свідками, як ваш батько, то швидкої розв'язки не буде. Мабуть, йому подобається заважати міліції і взагалі ускладнювати справу. Пробачте. Молодець, нічого не скажеш. Ти навіть в такий трагічний момент умудрилася зробити своєму дядькові проблему. Він чинив по совісті, віддав тобі цю цяцьку. А тепер через свою порядність він змушений вислуховувати усі ці безпідставні підозри. Дядьку, вибач мене. Просто якщо ця коштовність якось має відношення до вбивства мого батька, я була змушена її показати. Ну, мені теж незручно. Ну, виявляється, що цей медальйон чомусь мій тато ховав у себе. І тепер мені ніхто не пояснить, чому він в нього опинився.
Ні-ні, ти все зробила правильно. І тобі нема чого через це себе картати. Дякую вам за розуміння. Я лише тими займаюся, що півжиття виправляю твої помилки. Ти зі своїми сентиментальними поривами усіх нас занапастиш. Віддав медальйон, накликав біду. А твоя нестриманість? Невже важко було подумати, чим обернеться звільнення Сергія? Ти хоч уявляєш, чого мені вартувала розмова з вишняками? Зіна оскаженіла. Гриця під бурі. А ти знаєш, що та скаже, те він і робить. Ну, а що тепер збираються робити вишняки? Упокой, Господи, душу раби твоєї, об'ємної Юлії. Прости всі прегрішення, вольні, невольні, прийми її в царстві. Доброго дня. Слава Господу Ісусу Христу нашому. Ви знали цю жінку? А, ні, я просто прибираюсь за могилками і молюся за упокій душі. А це, певно, ваша родичка? Ні, тут могила мого дідуся. Прийшов провідати, квіти залишити. Ну, хай спочиває з миром. Бач мені, мамо, усю цю брехню. Життя навчило бути обережним. Кляті вишняки, ну? Спочатку вони шантажують мене землею, потім підкидають листи, а тепер що, хочуть забрати в мене алібі? Щодо листів, то вони їх не писали. Я в цьому переконалася після зустрічі з ними. Ну а хто тоді? Хто ця клята тварюка? Звідки я знаю? Ми повинні дізнатися. Як? На Остапа надії немає. Так, лист у нього, але йому на це начхати. Його більше цікавить справа загибелі Семена. Він таки мріє кинути тебе за грати. Схоже на те. Треба його якось зупинити. І як? Чекай. Зараз. Візьму пластир. Може, досить відмовчуватись? Що сталося? Я дуже завинила перед дядьком. Той медальйон, який він мені подарував, я віддала його слідчу. До чого тут медальйон? Дядько знайшов його в будинку мого батька. І тепер слідчий підозрює його. Він думає, що це дядько Іван вбив тата через скарби Фонбюс. Так і сказав? Ні, але це і так було зрозуміло. Але це явно нісенітниця. Якби ти чула, як дядько Іван кричав на Остапа. Я думала, що він на нього з кулаками накинеться. Його можна зрозуміти, такі підозри. Іван Федорович запальний, от і втратив контроль. Але він не зміг побити. Він добрий, чесний, вміє співчувати. Таких треба ще пошукати. Це ми з тобою так думаємо, а слідчий? А що слідчий? Це його робота. Він скоро сам переконається, що був неправий. Все буде добре. Звідки такий оптимізм? Я впевнена в цьому. Іван Федорович найкращий. Він стільки добра для нас зробив. Кому ти телефонуєш? Заступнику міністра МВС Шитьку. Доброго дня, Георгію Яковичу. Не відволікаю?
Та ні, от просто хотів до вас звернутися за порадою, проханням, як до справжнього професіонала. Справа в тім, що нещодавно знайшли останки мого брата Семена, який зник багато років тому. Як з'ясувалося, Семен був убитий. Так, дякую. Дякую за співчуття. Ну, таке горе. Похорон завтра. Так от, хотів сказати, що місцевий слідчий, ну, щоб багато не морочитися, він хоче повісити усіх собак на мене. Звинувачує у всіх смертних гріхах. Чорнобай Остап Данилович. Ну, хочеться, щоб у цій справі розібрався не якийсь провінційний роззява, а адекватний співробітник органів. Ну так. Ну так, щоб слідство було об'єктивним. Спасибі велике. Заздалегідь дякую за допомогу. Ви ж знаєте, що я боргу не залишуся. Так, так. Я запрошую вас у гості до себе. І обов'язково своєю чарівною половинкою. Мам, хотіла в тебе дещо запитати. Що до нього? Доброго дня. Бажаю гарної гри. Сьогодні прекрасна погода для гольфу. Що за питання? Мама, що відбувається? Чому батько так конфліктує зі слідчим? Він що, не хоче дізнатися, хто вбив його брата? Може, я чогось не розумію, так ти мені поясни. Для початку заспокойся. Ти нервуєш. Батько нервує, а ти знаєш свого тата. Він завжди був запальним. А тепер, коли знайшли тіло Семена, ти сама повинна все розуміти. Я впевнена, скоро все з'ясується. Мамо, вбивцею може виявитись хтось із нашого кола. Людина, яку ми знаємо, якій довіряємо. Нам це страшно. Припини молоти дурниці. І взагалі не пхай свого носа куди не слід. До чого тут близькі люди? Може, ти когось підозрюєш? Що ти взагалі тямиш в таких справах? Так, Георгій Яковичу. Зрозумів? Ясно. Беру цю справу під свій контроль. Розберемось як слід. А щодо місцевого слідчого, ну, тут все зрозуміло. Так, вже починаю виконувати. Старшого лейтенанта Петрика до мене. Терміново. Це Катя, дочка Семена. Він рідний брат нашого батька. Семен зник, коли ти була маленькою, тому ти його не пам'ятаєш. Як це зник? Поїхав кудись і нікому не сказав. Після цього Катя виховувалася у дитячому будинку. Я добре знаю, як один небачний вчинок усього декілька секунд можуть зламати життя людини. Невже ти нікого не підозрюєш? Ти припиниш нарешті ставити ці дурні запитання! І взагалі не пхай свого носа куди не слід. До чого тут близькі люди? Може, ти когось підозрюєш? Що ти взагалі тямиш в таких справах? Викликали? Заходь. У станові виявлено труп місцевого жителя. Його було вбито 14 років тому. Треба розібратися. Справа на контроль у вищого керівництва. Діяти треба акуратно, нікого не звинувачувати без вагомих доказів. Сам розумієш, у людей похорон гора. Зрозуміло. Почнемо вивчати справу просто зараз. Дозвольте йти? Завжди. Ця справа певним чином стосується Миколи Бюсова. Сідай. Я хочу тобі дещо розповісти. Огірочки, як дзвіночки. Як ви їх солите? Доброго дня. Доброго.
перекусити зайшов? Так, як би ж. Не до перекусів зараз. Зіну від справи ми відривати не будемо, а з тобою поговоримо. Сідай ближче. Знову про Семена покійного. Про Івана. Але в зв'язку з загибелю Семена. А Іван тут до чого? Його що, вбивство брата підозрюють? Ніхто нікого ні в чому не підозрює. Поки йде збір інформації. Іван, звісно, ще той нагідник. Пробу нам доставити, але щоб прикінчити рідного брата. Вони з Семеном рідко коли й сварилися. Але якщо сварилися, то гай шумів. Так? Може, і так. Пам'ятаєш, як вони через Софію побилися? Мало не покалічили одне одного. І кожного разу першим кулаками починав вимахувати... Хто? Іван. Отож, ба. Пам'ятаю, коли вбили Юлію, ти був свідком у суді. І підтвердив алібі Івана. Може, ще щось згадаєш? Давай, давай. Сміливіше, кажи. Якщо між нами, я тоді сказав не всю правду. Хочеш сказати, ти обдурив слідство? Ти нікого я не обдурював. Всім же і так було ясно, хто вбивця. Все село бачило, як Борис сварився з дружиною, бо вона йому роги наставила. І як він ходив на полювання з рушницею, яку йому Іван подарував. Так навіщо даремно невинного Івана підозрювати? Ну скажи, що я неправий. Ти мені тут не викручуйся. Ти мені прямо говори. Був ти з Іваном в день вбивства Юлії, чи ні? Звісно, був. І не просто був. Ми тоді з ним напилися до нестями. Сховалися від Зінки. Усередлі човнів. І що далі? Потім я заснув. А коли прокинувся, Івана вже не було. А коли він пішов? О котрій годині? Пам'ятаєш? Ось цього я не пам'ятаю, хоч убий. Так. Що далі? А що далі? Далі Іван повернувся з півлітрою. Ти питав його, куди він ходив? Питав. Він сказав, що ходив додому з запляшкою. І ми продовжили. І все? Все. Прости мене, брате. Прости, Семене. Бачить Бог, я не хотів, щоб так сталося. Я знаю, що мені нема прощення ані на небі, ані на землі. Але все ж таки прости мене, брате. Тату. Це ти його вбив?